Гуманізація міського простору. Головний архітектор Дніпра Дмитро Волик розповів про заплановані і вже частково реалізовані проекти із інфраструктури міста. Серед пріоритетів – створення безбар'єрного середовища. Вулиці та пішохідні доріжки у центрі реконструюють відповідно до нових норм доступності. Капітальні ремонти доріг і тротуарів вже містять елементи велосипедної інфраструктури. На набережні Перемоги тривають роботи із благоустрою. Вони передбачають пішохідні та велодоріжки у довжину набережної, а також створення районних парків. У планах і великі проекти, як то створення привокзальної площі для приміських перевезень, і паралельно коригують генеральний та історико-архітектурний опорний план. Все центральное ядро мы планируем за несколько лет привести в абсолютно нормальное состояние с точки зрения покрытия тротуаров, проезжей части. Может быть, не стоит ждать какого-то там блистательного благоустройства на этих улицах, но при этом, конечно, там тех ям по колено, которые на сегодняшний день существуют, например, на Староказацкой, я надеюсь, в ближайшее время мы уже не увидим.